На даху другої хмельницької поліклініки сонячні панелі живляться енергією сонця. Це сонячна електростанція. Станція складається із трьох менших електростанцій, які розташовані на дахах трьох поліклінік, які були включені у цей проєкт. Інженер-енергетик комунального підприємства «Хмельницький міський лікувально-діагностичний центр» Олег Чабан розповідає, потужність кожної такої панелі – 550 Вт. Ефективні вони в сонячну днину. Це залежить сильно від погоди, від пори року, від кута сонця, яке опускає свої промені на сонячні батареї. За його словами, панелі максимально ефективні з середини весни до середини осені. Загальна кількість панелей – 224, які разом генерують 100 кВт. 112 із них на 50 кВт розташовані тут, на даху поліклініки номер 2. Решта менш потужні на дахах поліклініки номер 1 та поліклініки номер 4. Ці три поліклініки в середньому за годину споживають 60-70 кВт електроенергії. Тож надлишки, особливо в вихідні, йдуть до зовнішньої міської електромережі. Щоби сонячна енергія з батарей перетворилася на струм потрібної напруги, працюють інвертори, розповідає інженер-енергетик Олег Чабан. В цій поліклініці їх два. Потужністю 30 кВт і 20 кВт. Це приходить електроенергія постійного струму. В цих інверторах ця електроенергія переробляється на електроенергію змінного струму і подається в мережу. Електрику підприємство продає не за зеленим тарифом, а за новою в Україні системою NetBilling, каже директорка підприємства Людмила Слободяник. Це дало нам можливість зняти запобіжники з вироблення електроенергії. І тому ми максимально у всі інші дні можемо використовувати енергію сонця власне для себе. Коли ми починали встановлювати батареї, на кожній батареї були такі обмежувачі, якісь, так було технічно розроблено. І ці обмежувачі не давали можливості забрати всю енергію сонця, яка є. За її словами, від продажу електрики в загальну мережу великого зиску підприємство немає. Але не це основна ціль проєкту. Тут виявилося важливішим той факт не те, що ми будемо продавати в мережу, а те, що ми зможемо максимально взяти для себе. Із її слів, вартість усіх станцій коштувала підприємству 4,5 мільйони гривень. Укупність по проєктних розрахунках впродовж 4,5 років. Це гроші були зароблені комунальним підприємством. Всі потрошки допомагали. Хтось технічно, хтось фінансово, хтось підказками, консультаціями. Тобто долучилося багато людей. А от від блекаутів сонячні електростанції поліклінік не врятують, каже інженер. На жаль, ми виходили з бюджету нашого комунального підприємства, і тому ми поставили мережеві станції. Щоб поставити гібридні станції, це вартувало б у два рази дорожче. Тож, з його слів, в періоди знеструмлення підприємство використовує генератори. Світлана Поробок, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.